Подобається, не подобається. Таку назву отримав велоквест, який 23 травня зібрав близько 50 добропільців різного віку. У масштабній велопрогулянці взяли участь школярі, місцеві велолюбителі та правоохоронці. За задумом організаторів, спільна поїздка містом на велосипедах має покращити комунікацію в першу чергу між дітьми та захисниками порядку. Цей велоквест – це таке креативне опитування, що дітям подобається, що не подобається у місті, тобто почути їх думку про своє місто. І це разом з поліцейськими теж для спілкування такого більш тісного, більш плідного. Кожна команда на чолі з представником поліції їхала за власним маршрутом, який учасники погоджували заздалегідь. Команди мали визначити 5 об'єктів чи локацій у місті, які вони вважають безпечними та гарними, і 5 місць, які викликають негативні асоціації. Некоторые места мы оценивали по тому, опасно ли там находиться или нет. Очень многие нам понравились, которые благоустроены и чистые, там часто ходят люди. Некоторые места нам не нравились просто потому, что у кого-то с ними были не самые лучшие воспоминания. Дорослим учасникам велоквесту такий досвід теж сподобався. Кажуть, це допоможе привернути увагу містян до проблемних зон міста. Квесты – это всегда интересно. Я думаю, мы сейчас осветим или укажем на то, какие у нас места есть, которые, возможно, нужно привести в порядок. Там всякие ямы и разваливающиеся недострои. А что вот после общения с полицейским вы почувствовали? Спокойствие почувствовали. Можно доверять, да, наверное. Правозахисники, які взяли участь у велопрогулянці, зазначили, спільні заходи та спілкування поза стінами відділення допомагають дітям сприймати поліцію як дружню до молоді структуру. Особливо увагу ми приділяємо роботі з дітьми. Ми дуже хочемо, щоб діти спілкувалися з нами відкрито, щиро, щоб ми були для них друзями. Під час підбиття підсумків квесту з'ясувалося, що найбільш небезпечними містяни вважають місцеві недобудови та перехрестя на проїжджій частині. А ось гарну оцінку отримали вхід у міський парк, палац спорту та позаміська балка. Вважають не тільки діти.